набридло за життя. Набридло за життя, скажи мені, чому мене набридло, я не можу їсти в моїх очах сухо, я маю, не можу спати, радість покинула, внутрішній світ, а за неї мої люди дуті, я залишився один у цьому жорстокому світі, мене вже не перший місяць, відвідую думки, не клас на себе руки. Як то ми собі точно, ніхто не може мені допомогти. Я закрок до самолупства, я погано почуваюся, зі мною женеться страх, то що не встигну зробити свої справи. Знову повертаюся, все сено ще, наче то не дав, в мене все виходило. Знову плутаюсь не з реальністю, знову покидаю, знову накриваю пиля, шарупання і неприйняття. Все лишаюсь на одинці самим собою, все це сниття починає пролежати в мої думки, розітаюсь усередини. Я не в тому місці, зі мною відбуваються не ті речі, зі мною не ті люди, які повинні бути. Здається, ніби я, це не я. Спілкування в інтернеті, велика частина симуляції, яка не приносить жодних емоцій. Погіна не з тим, що ти зміг отримати зі спілкування в реальному світі. Я не боюся самотності, я залишаюсь абсолютно один. Мені тільки приносить задоволення, запираюся кімната. Цілими днями ні з ким не говорити, ніхто не кличе.